Дізнаємося Олексія Кучеренка, народного депутата України, фракції «Батьківщина», першого заступника голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, добрий день. Вітаю, добрий день. Отже, ми з вами... Мушу дещо поправити чи навіть спростувати. Давайте. По-перше, з вашого дозволу трошки, ну, про цю статистику, що зростання на 15%. Ну, зрозумійте, це літня статистика, бо дійсно не маєш головного платежу за тепло і за газ на опалення. Однозначно. Тому зрозуміло, що це підвищення тарифу на електроенергію, воно зараз вагоме, але ж в абсолютних цифрах ви розумієте, що воно не таке велике, але люди споживають 200 кВт-годин на гривню виросло. Ну, на 200 гривень погано, але тільки на 200 гривень виросло. Тому взимку головне, що мораторій встановлено на ціну на газ для опалення, на тариф на тепло, на гарячу воду, так само там, де є вона центральна. Ну і відповідно там, де ОСББ самі собі роблять, її не буде змін. І тому платіжка не здорожчає, і це вже позитив. А от другий міф, я категорично спростую, він мені категорично не подобається. Це те, що ви назвали, ну, посилаючись на деяких там експертів, на тих чиновників, що не мов би Енерго-А, там 130 мільярдів ми йому збитку наносимо тим, що ми купуємо ціну не за ринковою ціною, а за 2,64. Категорично проти цього, це маніпуляція суцільна. Хай Енерго-А там покаже в своєму фінансовому плані, куди взагалі йому потрібні ці гроші. На що він їх хоче витратити, розумієте? І тоді будемо говорити, бо це все суцільна маніпуляція. Я знаю конкретно, хто її роздуває, і вона мені, так само, як і багатьом фахівцям, я особисто її не сприймаю. Тепер, розумієте, да, про що? 2,64 на сьогодні – це ціна на електроенергію, яка фактично покриває собі вартість Енергоатому та Укргідроенерго. Вона точно не збиткова для цих компаній, тому хай байки не розповідають. Тому, власне кажучи, і питання, а чому заборгував ще 7 мільярдів гривень? А тепер дивіться, що відбувається. От 2,5 місяці ми ж після підвищення ціни на електроенергію, ми ж спостерігаємо, ми і в комітеті спостерігаємо, бо ми ж перед підвищенням викликали НКРКП, уряд і запитували, куди підуть ці гроші. От ціна питання цього підвищення – це по року десь приблизно 32-34 мільярди гривень. Тобто за місяць там діліть на 12, це буде там 2,5 там, мільярди 3, вони мали збирати. От додатково зібрали з населення за ці 2,5 місяці приблизно там 6-7 мільярдів. Здавалося, що вони мали би гасити, почати борги один перед одним. Тим не менш, я на сьогодні констатую, що гроші ці пішли в систему, в енергоринок, потрапили в Енергоатом, але далі по ланцюгу вони не пішли. Вони мали би піти в першу чергу на Укренерго. Це наша державна компанія, оператор систем передачі. Ні, вони туди не пішли. І Укренерго судиться зараз з Енергоатом. Вони мали би піти на Гарпок. Гарпок – це така компанія, яка постачає електроенергію населення і розраховується з зеленими. І там борги зростають. І там – це державна, до речі, компанія. І вона судиться з Енергоатом. Тому я на сьогодні кажу, що треба бити в набат. Незважаючи на підвищення цін на електроенергію, я не бачу поки що жодного позитивного впливу на енергоринку. І всі суб'єкти недоотримують гроші. Оце буде ключовим питанням за декілька днів на засіданні комітету, бо ми обов'язково будемо заслуховувати і Енергоатом, і інших суб'єктів ринку, і національний регулятор. Бо це ключове питання стосовно довіри. Да? Люди ж мають знати, куди пішли наші гроші підвищення ціни на електроенергію. Як на мене, це одне з головних питань в енергетиці сьогодні. Друге, я розумію, це готовність до зими, ремонти і так далі. Я вгадав чи? Ні, не зовсім. Дивіться, тут з'явилася одна цікава інформація сьогодні. Фонд Держмайна призначив пана Чуркіна новим гендиректором Центренерго. Це восьмим
восьмим, да, здається? От тут я не рахував. Певно, що у Центренерго є певні труднощі, але також вони опікуються, експлуатують, точніше, 23 блоки, це 18 пиловугільних, 5 газомазутних. Вони мають допомогти якось нам підготуватися до цього всього опалювального сезону. А чи врятує призначення Андрія Чуркіна Центренерго і які у них проблеми зараз? Та вони не нам мають допомагати, вони собі хай допоможуть, розумієте? Я ж вам не випадково запитав і сказав, восьмий керівник за 4 роки. Це свідчення абсолютної непридатності фонду Держмайда, як державного управлінця. Центренерго – це хронічна збиткова компанія з величезними боргами, яка не розраховується шахтарями, яка не розраховується з НАК «Нафтогазом», бо вона його газ споживає, розумієте? Це взагалі якийсь чорний квадрат Малевича, в якому зникають величезні кошти, і кожна нова зміна керівника або тимчасова, вона ні до чого не приводить, вона тільки погіршує. Те, що сьогодні в серпні міняють чергового керівника, це просто свідчено підтверджує мої слова. Ну це має відповідати навіть не ці керівники, а той, хто їх там призначає. А призначає фонд держмайна за тіньовими схемами, які абсолютно зрозумілі, вони не міняються останні багато років. До речі, Центренерго стала збитковим 4 роки тому. До того вона була прибутковою компанією. Як це не дивно, вибачте. Тому тут є кому розбиратися. І органи правоохоронні в першу чергу мають. Вони сьогодні по газових боргах там дуже такі хороші такі відбирають облгази, борги там шукають. Це непогано. Хай електрикою займуться нарешті. Тому безумовно, вибачте. Нічого. Зараз пан Олексій повернеться до нас. Тому безумовно, це дуже негативний момент. Це слабкий ланцюг підготовці до зими. І я вам, як це не дивно, скажу. От я за сьогодні, як фахівець, спокійний за приватний сектор, бо там приватні вугільні шахти нарощують видобуток. Приватні компанії і блоки, станції ремонтуються, готуються до зими. От там я практично переконаний, розумієте? Там загроза головна буде – це ракетні удари. А от Центренерго, Енергоатом, державний наш, так би мовити, оцей фронт, да, такий, от в мене там спокою точно немає. В першу чергу Центренерго хронічно, по суті, банкрутівою компанією, яка, по суті, тільки за рахунок НАК «Нафтогазу» та нерозрахунків з шахтарями, вона сьогодні якось існує. І це уряду собі треба питання задавати, вони керують цим. А що ж робити? Віддавати на приватизацію? Зараз не той час, однозначно. Давайте будемо реалістами, хто, який дурень сьогодні може щось приватизувати, енергетичні об'єкти. Але я давно вже казав, система управління в енергетиці не витримує жодної критики. Вона абсолютно розпорошена. Не можна крайнього знайти, розумієте? Угу. Бо там в усьому цьому ланцюгу Кабмін, Міненерго, Мінекономіки, Фонд держмайна, Національна комісія з регулювання, незалежні якісь наглядові ради і так далі. І ніхто, я ж буваю на всіх цих кризових штабах. Я бачу, як прем'єр віддає якісь доручення, але потім вони не виконуються. Тому, вибачте, повторюю в 150-й раз. Під час війни система управління енергетикою не може бути такою і діяти за законами мирного часу. Жодний закон не змінився в енергетиці, щоб дійсно енергетику на військовий лад навести. Розумієте? Зрозуміло. Я переконаний, що сьогодні всі ці механізми ліберальні, вони не можуть під час війни працювати. Це моє переконання. Глибинне. Пане Олексію, бачимо, що проблема глибша, ніж нам то здається, і ми поверхнево обговорюємо. Можливо, знайдемо час, аби докладно і глибоко обговорити ці теми. А про підготовку до опалювального сезону, можливо, під час іншого включення поговоримо. Дякую вам, що долучилися. Спасибі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракції «Батьківщина», перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.